За підсумками відвідин, Арсеній Яценюк розповів, що для подальшого розвитку Львівського військового центру необхідне додаткове фінансування. Треба додатково профінансувати гуртожиток і медичне забезпечення. Завтра на уряді ми це приймемо, тобто до кінця року дамо додаткові кошти. Глава уряду зазначив, що українська армія конче потребує переозброєння. Є українська зброя, і в тому числі це ж стосується важкої броньованої техніки. Національна гвардія придбала БТР-4, БТР-3, і новий міністр оборони, якого я поважаю і вважаю його сильним керівником, зараз невідкладно зайнявся переозброєнням і придбанням нової техніки для Збройних сил України. Наразі для Національної гвардії закупили вже майже 1500 стрілецької зброї. На цьому зупинятися не збираються. До кінця поточного року, сподіваюся, всі 18 мільярдів гривень, які були виділені з резервного фонду, на оборонну доктрину і на оборонну промисловість країни будуть використані. Вчора я отримав інформацію про те, що близько 1,5 мільярда поки що ще не розписано Збройними силами України, але це дає можливість для нового міністра оборони визначити додаткові потреби в придбанні військової техніки для українських Збройних сил. Арсеній Яценюк наголосив, окрім техніки, важливим є і навчання бійців. І саме тому цей навчальний центр повинен стати основою для навчання і підготовки українських Збройних сил. Я буду розмовляти з нашими західними партнерами, в першу чергу з НАТО. НАТО відкрило 4 трастових фонда і переконаний, що частина коштів, які пропонуються НАТО і технічної допомоги, повинна прийти сюди, на цей полігон, в цей навчальний центр, для того, щоб наші військовослужбовці відповідали самим високим стандартам, в тому числі і стандартам, які запроваджені в країнах-членах Альянсу. Бійці на полігоні продемонстрували зразки зброї, якими укомплектовані, механізовані, спеціальні та інші військові підрозділи. Курсанти продемонстрували навички стрільби та засобів ближнього бою, а бійці 80-ї окремої аеромобільної бригади – технічні можливості та навички керування БМП-1.